рибного господарства Полтавської області викликана станом ситуації в самому рибному господарстві області, і практично програма покликана не тільки збільшити обсяги виробництва риби, а і вирішити ряд екологічних питань. Розробником програми є Департамент агропромислового розвитку спільно з Інститутом рибного господарства Національної академії аграрних наук і Управління Державного агентства з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм у Полтавській області. Головною метою програми є забезпечення сприятливих умов розвитку рибного господарства для формування високих якісних і кількісних показників рибопродукції, покращення екологічного стану водних об'єктів в області. Треба відмітити, що для зони лісостепу, де розташована Полтавська область, природна промислова рибопродуктивність не перевищує 20-50 кг на гектар. Хоча якщо здійснити ряд заходів і штучне відтворення ектіофауни, ми можемо її збільшити до 200-250 кг на гектар. Якщо проаналізувати обсяги вилову риби, то за останні 5 років він коливався від 1300 у 2019 році до 1748 у 2021 році. В минулому році підприємства відзвітувалися і показали по статистиці вилов 1692 тонни. Ну, зрозуміло, що основні об'єкти водні, які придатні для риборозведення, це Кам'янське і Кременчуцьке водосховище. Хоча в цілому в області обліковується 65 водосховищ загальною площею понад 6 тисяч гектарів, майже 3 тисячі ставків площею 18 тисяч гектарів, 572 озера 4,5 тисяч гектарів, а придатні із цих всіх об'єктів внутрішніх, не враховуючи Кам'янське і Кременчуцьке водосховище, до риборозведення це 1502 водних об'єктів. До речі, вони в нас розміщені на інтерактивній карті.